Вулиця Петефів в Ужгороді опівніч. Виїжджає техніка, яка розчищає дороги від снігу. Олександр, 15 років, працює водієм. Розповідає, розчистку починають із головних вулиць міста. Каже, ускладнюють роботу припарковані автомобілі на узбіччях. Прибираємо от центральні вулиці, де їздять маршрутки, більше школи, садики, а потім уже второстепенні дороги. От скажіть, як можна тут красиво убрати, що якщо кругом стоять машини, а ранком вони роз'їдуться і все. Бардак. Це робиться для них, не для нас. Щоб їм було легше їздити, легше дітей в школу привезти, десь з скорим помощем до лікарень доїхати. 9 година ранку 18 січня – це кадри з відеореєстратора ужгородської водійки. Вони відзняті на вулиці Анкудінова. Поїдь, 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 поїдь! Чуть-чуть вперед дайся. Усього вночі та протягом 18 січня в Ужгороді для розчистки доріг працювали 11 спецавтомобілів, також екскаватор і трактор, розповідає директор міського КШЕПу Іван Довбак. Йод не можна ні розчистити, його треба підсипати. Ми його підсипали, цілу ніч підсипали. Сніг йшов почти 3 години, йшов. Великий, мокрий сніг, земля, мінусова температура. Почалися утворювати льодяні накати. А цьому допомогли транспорт, який, ви знаєте, в Ужгороді трафік у нас автомобільний. Він і так не, навіть в суху погоду. А в таку погоду він вчора показав, що ми в таких дуже важких умовах працювали. Станом на 14-ту годину вівторка, за словами речника патрульної поліції області Ернеста Завадського, в Ужгороді сталося 6 ДТП. Здебільшого вони через недотримання правил дорожнього руху, а також ігнорування дистанції, інтервалу та швидкісного режиму. На щастя, вони без потерпілих та травмованих. Здебільшого це механічні ушкодження транспортних засобів і також це без нетверезих водіїв, які могли б керувати транспортними засобами. Тому поки що надзвичайно критичних дорожньо-транспортних пригод немає. Працівники КШЕПу, за словами Івана Довбака, планують розчищувати міські дороги і в четвер, 20 січня. Саме тоді, каже синоптики, знову прогнозують сніг. Водіїв просять не залишати автомобілі на проїжджих частинах. Олеся Колодій, Валерій Міхліченко, Іван Шимко. Новини на Суспільному.